Ой, так, ми ждали. А сьогодні будемо робити три частини на нулі. Тому що так себе виходить. Так, починаємо, починаємо. Формальна теорія стійкості до лінійного криптоаналізу. Ну я одразу скажу, що всю формальну теорію ми виписувати не будемо. Ми так дуже поверхово по ній прибіжимось. Через дві причини. По-перше, в одній частині для одного класу шифри вона майже повторює дослівно формальну теорію стійкості до диференційного криптоаналізу. А в іншій частині там живуть чорти, дракони. Там дуже страшно, і тому ми не будемо торкатись, ми так трошечки. Так, згадаємо так здалечині, що там є таке, і все. Так, значить, перша частина, ми знову починаємо розглядати безключові булові функції. І будемо виводити параметри, через які потім буде оцінювати стійкість до лінійного криптоаналізу. Цей параметр ми ввели насправді. Ще минулого разу це кореляція. Ось. Ну, я знов таки. Що взагалі таке коефіцієнт кореляції між двома випадковими величинами? Ви повинні пам'ятати. Десь якось. Це коваріація. А якщо поділити на корінь дисперсії, то буде ще пронормована коваріація, тобто коефіцієнт кореляції. Це визначення. Що це таке? Міра залежності від одного величини. Міра лінійної залежності від одного величини. Що ти маєш на увазі під залежністю? Як значення одної величини впливають на значення іншої величини. І як саме? Якщо вона позитивна, то значить, збільшення одної приводить до збільшення іншої, якщо негативна, то наоборот. Так. Тобто, якщо коефіцієнт кореляції – це величина, що лежить від мінус одиниці до одиниці, так? Якщо він близький до одиниці, то збільшення значення одної величини призводить до збільшення значення іншої величини. Не тому, що це прямий причинно-наслідковий зв'язок, а тому, що так воно себе веде. Так? Якщо він близький до мінус одиниці, то збільшення одного, та з цього можна зробити висновок про зменшення іншого. Якщо воно близько до нуля, то зміна значення однієї величини не призводить до зміни значення іншої величини. Значить, для наших булових величин, коли у вас всього два значення, 0 то 1. Якщо у вас коефіцієнт кореляції близький до одиниці, це означає, що вони приймають значення або 0, або 1, тобто однакове значення з великою ймовірністю. Так? Якщо коефіцієнт кореляції близький до мінус одиниці, то вони повинні приймати різні значення із великою ймовірністю. Так? Ну, тому він визначається, власне. Ось так. Той коефіцієнт кореляції однієї булової функції, яку ми розглядали всю минулу лекцію, просто коефіцієнт кореляції між цією функцією та константним нулем. Все. Тобто функція дорівнює нулю або функція не дорівнює нулю. Ось. Якщо одна з цих двох функцій є збалансованою, тобто повертає 0 та 1 із ймовірністю одна друга, то ось визначений таким чином коефіцієнт кореляції співпадає із коефіцієнтом кореляції, який ввели в Тойер-Вері, для двох розподілених за Бернуллі випадкових величин. Якщо вони обидві не збалансовані, то там є нюанси. Але ми будемо розглядати одну з цих функцій як лінійну, а лінійні вони збалансовані. Так, ну відповідно. Сказав. А, ну ще що. Все. Сенсей пішов крушити.
оскільки у нас все дискретно, то цей коефіцієнт кореляції можна визначати ось таким чином. Якщо вони дорівнюють, то це 0 і маємо одиничку. Якщо вони не дорівнюють, то це одиничка і маємо тут мінус одиничку. Ну, то, власне, це буде дискретне визначення цих імовірностей. Я щось вам таке сказав зараз. Ну, звісно, це все для одновимірних потокових функцій. Так? Тобто тут у вас f і g. Це одновимірні булові функції за рівномірно розподіленими x-ами. F і g – це будуть випадкові величини розподілені за Бернолля. Ось, для них це все має місце. Для багатовимірних функцій ми знову розглядаємо лінійні комбінації входів та виходів. Ось тут у нас є функція Vnv. І для неї коефіцієнт кореляції. Це, власне, буде ось цей коефіцієнт кореляції між функціями альфа помножити на x та бета помножити на f. Ну і згідно цього визначення це буде ось. Або що те саме. Буде коефіцієнт того, що ось цієї булової функції одномірної у точці альфа. Минулого разу я просто забув, коли вам писав, що такий коефіцієнт кореляції. Ну, ось строге визначення. Так, якщо ви ще пам'ятаєте, що таке функція автокореляції та функція взаємної кореляції, так, ну, добре, я сам так пам'ятаю. Але тут воно також десь фігурує. Так, знов таки, як ми пам'ятаємо, для нас важливим є не сам коефіцієнт кореляції, а його квадрат. Бо оцінка стійкості буде обернена пропорційно до квадрату. Отже, лінійний потенціал булової функції f, а визначається як Cp, тобто альфа-бета, це, власне, просто коефіцієнт кореляції в квадраті. Ну, я вже англійську назву не пишу, бо вона тут очевидно здається. Так? Так. Ну і для нас важливим параметром є максимальний лінійний потенціал. Але якщо ви згадаєте, як ми брали максимальну диференціальну ймовірність, вона була за нульових альфа та можливих бета. Тут ми беремо за нульових бета та можливих альфа. Ось. Ну і, по суті, вся формальна теорія стійкості буде зводитись до того, як оцінювати ось такі величини. Але для безключових перетворень тут нема якихось складнощів. Складнощі виникають, коли з'являються ключі. Чому? Через цей квадрат. Так. Згідно визначень, чи є якісь питання? Це повинно бути, здається, зрозуміло. Чекаємо. Я можу
ще щось забув сказати. Не забув. Жаль. Добре, давайте властивості розглядати. Але поки тут сохне, я буду ось тут писати. Отже, властивості лінійних потенціалів та коефіцієнтів кореляції. Чи буде, якщо взяти бета дорівнює нулю? Ну, підставляємо в цю суму бета дорівнює нулю. То тут буде завжди нуль. Залишається сума по х мінус 1 в степені альфа х. Якщо альфа не нульовий, то цей скалярний добуток, він збалансований. Там буде однакова кількість нулів та одиниць. Тому вся ця сума буде дорівнювати нулю. Якщо ж альфа нульовий, то тут буде завжди одиниці, вся ця сума буде дорівнювати 2 в степені х, ну, яка буде ділитися на 2 в степені х. Тому, так само, як і в диференціальних ймовірностях, потенціал від альфа 0 буде дорівнювати одиниці, якщо альфа також 0, і це тривіальна лінійна апроксимація, та нулю, якщо альфа не нульовий. Ня? Ну. Якщо ж взяти вхідну маску нулем, а вихідну як бета, тому одержимо, що це також буде нуль або одиниця, але якщо f – це об'єктивне перетворення. Якщо ні, то тут невідомо, що робити. У диференціальних ймовірностях тут навпаки. Там ось це виконується, якщо є об'єкція, а оце завжди. Ну, тут є знову таки. Є певна різниця і певна схожість між лінійними потенціалами і диференціальними ймовірностями. Ням? Ну, відповідно, тут замість LP можна брати просто коефіцієнти кореляції. Ну, рівності збережуються. Якщо взяти і просумувати всі лінійні потенціали за альфа при фіксованому значенні бета, то що це буде? Фактично, це буде сума квадратів коефіцієнтів Уолша ось цієї булевої функції. Ну, це коефіцієнт кореляції, так? А потенціал – це квадрат. Ось. Сума квадратів коефіцієнтів Уолша з рівністю Парсеваля – це константа. Ну, якщо все чесно обчислити, то держимо тут одиниці. Знов таки. Майже так само, як в диференціальних ймовірностях. Там ми сумували за бета і завжди держували одиниці. Якщо f об'єктивне перетворення, та лінійні потенціали f та зворотні функції пов'язані дуже простим, майже очевидним співвідношенням. Відповідно, звідси маємо, що сума за всіма бета в цьому випадку також буде одиницею. Тому що ця сума – це буде сума усіх лінійних потенціалів за першим параметром. І згідно цієї властивості це буде одиниця. Ну, я знов таки, я всі ці властивості проговорю, а вам би бажано дома сісти їх вивести нам, згідно визначень і всього такого. То якщо ви не будете цього виводити,
так залишиться не зрозуміло. Так. Маємо чотири основні властивості, які виглядають так само, як виглядають властивості для диференціальних ймовірностей. Особливо, якщо F є бієктивне перетворення. Якщо є бієкція, то вони взагалі однакові. Якщо не бієкція, то вони трошки відрізняються. Так. Тепер. Поїхали за твердженням. Якщо в нас функція f є композицією двох функцій, то її коефіцієнти кореляції будуть обчислюватись як згортка коефіцієнтів кореляції функції Джота. То коефіцієнт кореляції функції f сума за всіма можливими проміжними масками. Так, тепер не переплутати. Першою йде функція h, тому буде коефіцієнт кореляції функції h від альфа гамма на коефіцієнт кореляції функції g від гамма бета. Це твердження знову таки доведіть самостійно, воно просте, але якісь глибинні навички, що в курсі сам крипти закладало, повинні вас. Що ми маємо з цього твердження? Ну, ми можемо розглянути матрицю коефіцієнтів кореляції. Вона так і зветься, кореляційна матриця. Будуємо матрицю коефіцієнтів кореляції. Так? Тоді, якщо f є композицією двох функцій, то її кореляційна матриця є просто добутком кореляційних матриць цих двох функцій. Функції до зміни. Да. Ну і звідси багато результатів, які знов-таки запозичуються з теорії випадкових процесів. Ось. Там, якщо у вас буде дуже багато композицій, тут буде добуток матриць, воно буде сходитись там, до рівномірної матриці. Ну і там ще. Знову я дуже мало сьогодні спав. Тому грузити вас якимись важкими речами, мені з самого не вийде. Так. Так ось, для коефіцієнтів кореляції все добре, для лінійних потенціалів ні. Чому? Тому що лінійний потенціал функції f це буде квадрат від цієї суми, а квадрат від суми не дорівнює сумі квадратів. Так. І тому обчислювати ось тут для композиції функцій лінійні потенціали вже починає бути складно. Для безключових перетворень це дуже погана задача. Вона не має доброго аналітичного розв'язку. Для ключозалежних там є нюанси. Там це можна звести у певних випадках. Так, і останнє, що треба розповісти про безключові перетворення, це зв'язок між лінійними потенціалами та диференціальними ймовірностями. Ну, він вже дуже такий прямолінійний. Так, це.
знову таки. Водоно каже, що це очевидний факт, але він не зовсім очевидний, ми будемо формулювати його як теорему. Так ось, для нашої булевої функції f, лінійний потенціал в точках альфа та бета вчислюється як 2 в степені n, сума по всіх аб n-бітових векторах. Так. Що здається, мені знадобиться ось так. Значить, альфа помножити на а, плюс бета помножити на b, а тут буде диференціальна ймовірність функції f за операцією xor від а та b. Відповідно, диференціальна ймовірність функції f за операцією xor в точці альфа-бета це буде 1 на 2 в степені n. Сума по всіх АВ мінус 1 в степені альфа А плюс бета Б на лінійний потенціал функції Б в точках АВ. Що ховається за цими формулами? Бачите, не бачите? Ну, це фріє. Фріє, тому що аргумент не в степені А. Ось тут. Тобто це означає, що масив диференціальних ймовірностей з ексором і масив лінійних потенціалів, вони пов'язані один з одним перетворенням фріє. І звідси ми маємо що? Метод обчислення лінійних потенціалів, що ну, швидше за повний перебір. Ну, знову таки, щоб обчислити лінійний потенціал за визначення, треба, ну, всі лінійні потенціали, так? Треба перебирати всі альфи, всі бети і всі ікси. Значить, ну, brute force. Тобто ми перебираємо всі альфи, всі бети, всі ікси і маємо 2 в степені 3 n складність цього обчислення. А якщо обчислювати його через диференціальні ймовірності, то яка складність пошуку диференціальних ймовірностей? Перша лаба вже всі повинні. Так, ми там перебираємо лише альфи та ікси, тому що ми фактично обчислюємо розподіл похідних. Так, тобто ми одразу для всіх бет обчислюємо всі можливі значення. То маємо тут складність 2 в степені 2n, це обчислення всіх диференціальних ймовірностей, а потім складність швидкого перетворення Фуріє. А швидке перетворення Фуріє, там замість 2 в степені n береться його логарифм. Ну і тут, звісно, оскільки це асимптотика, то маємо ось так. Ну і це суттєво. Це значно швидше навіть для 8-бітних S-блоків. Це вже відчувається. Якщо там S-блоки 16-бітні, то ось так це швидко, а ось так зовсім ні. Так, ну знову, доведення цього факту винесу вам або на самостійну роботу, або допишу у задачника разом із розв'язком. Тут насправді нічого складного. Берете це згідно визначення, там буде квадрат від суми. Якщо беремо квадрат від суми, це просто сума на суму за різними змінними. Розкриваєте дужки, одержуєте там x плюс y та f від x плюс f від y. Перегруповувати доданки згідно з цих розподілів, одержуєте ось це. Та не дивіться на мене з такими ось очима. Це просто. Ням? Так. Добре. Тоді наразі перша перерва. Вона семантична.